Станіслав Абакумов – адвокат. Свідоцтво про право займатися адвокатською діяльністю отримав у грудні 2011 року. Доброго ранку, дякую, що долучаєтесь до нашого ефіру. Отож, про нововведення будемо говорити. Тисячу одне запитання до вас маємо. Назбирали їх. От, по-перше, обов'язкову форму скасують, вакцинації буде, електронні квитки і так далі. Отже, щеплення. Якщо дитина не прищеплена, чи будуть її пускати на заняття? І прокоментуйте це зі своєї юридичної точки зору. Давайте спочатку це питання. У нас вакцинація, щеплення є обов'язковим. То у нас є закон про основи законодавства про охорону здоров'я, там про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення. Даними законами передбачена обов'язкова вакцинація від певних хвороб. Я не говорю про грип, а я говорю про більш тяжкі захворювання. Але без даної вакцинації дитину мають допускати як до навчального процесу в садочку, так і до навчального процесу в школі. Тобто не може бути перешкод в зв'язку з тим, що дитина не вакцинована. Єдині випадки, коли дитину можуть не допустити до навчального процесу, якщо підвищена епідеміологічна ситуація. І вона не вакцинована, і дитина не вакцинована. Тобто є епідемія на даному відрізку. На даній території держави, наприклад, в місті в певному чи в певному мікрорайоні міста спалах, наприклад, кору, як у нас було, і дітей, які не вакциновані, не допускають до навчального процесу. Це з метою, знову ж таки, убезпечити цих дітей. Я у Фейсбуці знайшла коментарі, зокрема в групі «Батьки СОС», і вже вчителі попереджають, що вакцинуйтеся, інакше ми не будемо пускати дитину до школи. Що робити в такому випадку? Куди звертатися? Отримувати письмову відповідь. Письмову відповідь ніхто не надасть. В зв'язку з тим, що ваша дитина... Батьки мають запитати, чому мою дитину не допущено до навчального процесу. Якщо відповідь буде, що через відсутність вакцинації, то повинно бути підтвердження того, що на даній території, в даній школі епідеміологічна ситуація є нестабільна. Тобто, знов таки, начебто мають бути всі вакциновані, але вакцинувати чи ні, знов таки, до батьків. Це до батьків. Питання більше до батьків. З 16-річного віку це вже питання може вирішуватися дитини. Так, навіть якщо батьки кажуть, що я не хочу, щоб моя дитина була вакцинована, але дитина каже, я там приймаю таке рішення, я буду вакцинуватися. Наступний блок запитань щодо шкільна форма. Обов'язкову шкільну форму скасують, зокрема, указ ще президента Леоніда Кучми, коли мала бути обов'язкова форма. Отож, як бути в цьому випадку? Тому що теж дуже багато коментарів кажуть, що в іншій школі вимагають шкільну форму. Там вимагають. Як бути з юридичної точки зору? Я не стикався з тим, щоб вимагали, знову ж таки, шкільну форму. Так, дійсно, президентом, нашим нинішнім новим президентом, в першу чергу, там, одним із перших кроків було скасування шкільної форми. Можливо, це було в переліку цих постанов і указів президента, але все ж таки шкільної форми як такої в нас не передбачено на території шкіл. Але деякі навчальні заклади не вимагають шкільної форми, вимагають охайного вигляду. Трошки, можливо, деякі батьки сприймають це як вимагання від них шкільної форми. Але коли я дитина можна один коментар? Майці? От буквально зачитаю, що от вчителька вимагає, щоб обов'язково була чорна спідниця, чорний піджачок. Чи це не є вимога до шкільної форми? Ну, це, скажімо так, певний погляд певного вчителя. Так. То є школи, в яких статутом школи, наприклад, передбачено певний вигляд учнів. Це має бути письмовий статут, який розумію, правильно? Так. Лише письмовий статут. І батьки, коли дитина їх іде до цієї школи, батьки погоджуються з умовами перебування в даній школі. У нас є там певні навчальні заклади, які вважають, щоб їх діти ходили в такому вигляді. Але це не шкільна форма, це не всі школи, це не є обов'язковим. Це конкретна локація конкретної школи. Якщо цього ніде не прописано, і вчитель вимагає безпосередньо від дитини, щоб було там чорна спідничка, чорний піджачок, то це не відповідає нашому чинному законодавству. А що робити батькам? В першу чергу задавати питання директору, в зв'язку з чим вимагається така форма одягу.
Якщо директор не надає відповідь, можна піти в управління освіти і задати їм питання стосовно поведінки і вчителя, і директора. Розібрались. Давайте до наступного блоку запитань. Тепер від нововведень трішки відійдемо. Ми зібрали найпопулярніші запитання від батьків. Одне із них – хто несе відповідальність, якщо дитина травмувалася в школі? Так? Нещодавно ми пам'ятаємо, що теж був випадок, що дитина травмувалася на уроці фізкультури, пошкодилась цілий день, ніхто навіть не викликав швидку. Давайте прокоментуємо. Якщо дитина травмувалася безпосередньо під час навчального процесу, відповідальність несе вчитель, директор і медичний працівник. Тобто вчитель в першу чергу повинен повідомити медичного працівника і директора про таку проблему. Якщо медичний працівник в школі не в змозі надати допомогу, потрібно розглядати різні ситуації, яка травма в дитини. Якщо дитина просто збила колінку, там нічого страшного, і медичний працівник обробив цю рану і нічого надалі не відбувається, кровотеча зупинилася, і все, це один випадок. Якщо дитина травмувалася, вдарилася головою, якщо сильний забій там грудної клітини чи перелом навіть, то відразу повинна бути викликана швидка медична допомога. І в даному випадку всі ланки цього, тобто вчитель, медичний працівник, директор, всі мають нести відповідальність за злагодженість дій. Якщо дитину з травмою голови чи там з великим забоєм не відправили, не відпустили додому, не викликали швидку медичну допомогу, то в даному випадку всі троє несуть відповідальність. Яку відповідальність? В першу чергу дисциплінарну відповідальність за те, що не було кваліфіковано надано допомогу дитині. І в випадку, якщо це призвело до більш серйозних наслідків, то навіть кримінальні. Наступне в рейтингу запитань – це чи можуть змушувати дітей в школі працювати? Мається на увазі те прибирання, до якого ми ще звикли зі шкільних років з вами, так? Миття пар. От батьки, от я процитую, чому моя дитина має мити парти, якщо навіть вдома не змушую її прибирати? Давайте вже розбираємось, чи є за це якась відповідальність чи ні. Дітей не можуть змушувати працювати в школі. Тобто у нас є конституція, яка передбачає, що діти не можуть бути залучені до праці. Але ж якщо батьки дають згоду на працю дітей, тобто будь-яка праця дітей має бути погоджена з батьками. Якщо адміністрація з батьками домовляється про те, що діти будуть чергувати там і мити парти, то діти можуть бути залучені до праці, але за винятком тяжких видів праці. Тобто дитина не може там носити відра з водою. Але ж батьки кажуть, що носить відра з водою. Це треба фільмувати чи як? От як буде? Потрібно задавати питання директору в першу чергу. Тому що на певній території в школі відповідальність в першу чергу несе директор. Тобто, директор може бути навіть не в курсі, що вчитель заставляє дітей. Ну от ви кажете, домовлятися, що має бути письмово, що кожен батько має написати, що я даю згоду мити. На батьківських зборах батьки пишуть заяву, що я не заперечую проти того, щоб моя дитина чергувала раз там, в місяць. Два рази в місяць, там 30 дітей в класі. 20 навчальних. Ну, а от, наприклад, скупати ділянку пришкільну – це важка праця буде? Це важка праця. Не може бути. Навіть на уроках трудового навчання? Навіть на уроках трудового навчання. Але ж ми давайте будемо трошки проводити грань між дітьми і підлітками. 7-6 клас можна побачити. Не можуть діти копати. Тобто старша школа, маємо на увазі 9-10 класи, можуть, це вже дорослі діти, фізично сформовані, які можуть. Це не настільки тяжка праця. Тобто давайте ще раз підрозумуємо, що не мають діти займатися фізичною працею у школі. Не мають права до такої праці застосовувати. А ми тому все шкільне життя робили, це пам'ятаєте? Ми трошки в інші часи жили. Зрозуміло. Ще одне запитання – телефони. Це вже скарга вчителів, що батьки дають телефони дітям і вони фільмують все, потім приходять, показують батькам, а інколи вчителі можуть там дещо
хоче підвищити голос, і це нормально. Як ви це прокоментуєте? Підвищити голос – це не зовсім нормально на дітей. Це вже порушення навчального процесу, і деякі діти можуть сприймати підвищення голосу як образу. Є як безліч випадків, коли діти ображаються на підвищений голос. Не передбачено, знову ж таки, законодавством вилучення в дітей мобільних телефонів і відібрання їх якимось іншим чином. Якщо, знову ж таки, статут школи передбачає, що діти перед навчальним процесом здають в певну місцину ці мобільні телефони, або забороняється дітям користуватися мобільними телефонами під час навчального процесу. Про місцину, тобто можуть забирати, вилучати. Ну, Знову ж таки, якщо це передбачено статутом. Тобто треба його читати, якщо немає статуту в школі, не в кожній. Не можуть забирати, не можуть. Ну, а якщо вчитель забрав на власний розсуд і телефон зник, хто несе відповідальність? Так, але ж забрав на початку уроку і віддав на кінці уроку. Ну, але хтось, ну, зрозуміло, хтось, так. Хтось сказав, я здав не такий телефон, це мій телефон, і вчитель ж не знає, хто що здавав. Тобто в даному випадку не можуть відбиратися гаджети, якщо вони не заважають навчальному процесу. Якщо заважають, то вчитель має зробити зауваження, але не має права забирати. Ну і номер один запитання про шкільні побори, про гроші. От, зокрема, знов таки ж у групі «Батьки СОС» напряму, знаєте, чат переписка в Вайбі, не пишуть, що там приносить стільки-то грошей, а купюру там, наприклад, з малюнком Лесі Українки, там сковороди і так далі, да? З фото. Що робити в цьому випадку? Шкільні, чи можна здавати гроші, чи маємо ми це робити, чи ні? Отакі добровільні внески, давайте коротенько. Добровільні внески мають бути, якщо це дійсно добровільні внески, так. Це благодійна допомога школі, має вноситися на певний розрахунковий рахунок. Угу. Тобто, якщо в школі відкрито розрахунковий рахунок для благодійної допомоги, якщо є громадська організація, там, батьківська, батьківський комітет, ще якимось чином, і кошти вносяться на цей рахунок, і використовується, їх можна проконтролювати, куди ці кошти пішли, хто їх використав, з якою метою, то, знову ж таки, благодійна допомога на розсуд батьків. Немає обов'язкових платежів жодних в школах. Фонди, не може цього передбачити. Класу, школу, не може. Немає такого. Законодавством цього не передбачено. Немає такого. Що робити, якщо вимагають благодійні такі внески, скажімо так? Благодійні. Знову ж таки, ми йдемо до директора, да. Задаємо питання директору. Mm-hmm. Якщо нас його відповідь не влаштовує, ми йдемо до управління освіти. І вказуємо на те, що в нас в такій-то школі з подачі директора, оскільки директор знає і порушує законодавство, відбувається порушення законодавства з вимагання коштів. Так, і ще одне запитання, наостанок буквально щойно прийшло. Скажіть, будь ласка, все ж таки, який зараз штраф за булінг у школі? Як з боку учнів, так і з боку вчителів? Штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів, там 17 гривень, тобто 850 гривень, так. І 1800 гривень. Угу. Це має бути підтвердження? Це якщо перший раз, і другий раз там знову ж таки 1700 і 3,5. Це між учнями, чи це стосується і вчителів, і учнів? Однакові там суми? І так, суми не змінюються, але вчителі несуть за свій булінг, якщо, не дай Боже, вчитель помічений в булінг стосовно дітей, то вчитель несе трошки більшу відповідальність, там ще є і дисциплінарна відповідальність. Ви кажете помічений, знов запитання, що таке булінг вчителів? От ви кажете помічений за булінг до дітей, що це може бути? Підвищення голосу, про яке ми з вами говорили. Якщо підвищення голосу разове до конкретної дитини, це не є булінгом. Це може бути сприйнято дитиною як образа, це може бути розглянуто як образа, і дисциплінарна відповідальність може бути за вчителя за таке порушення заразове, але булінг – це систематичне цькування одної дитини.
Тобто, якщо вчитель до всіх відноситься, до всіх дітей однаково і на всіх однаково кричить, і в нього немає... Хоча немає права. Немає права кричати, то це все-таки батьки мають звернутися до адміністрації школи і поскаржитися на даного вчителя, вчителя притягнути до відповідальності, навіть до звільнення. За таку поведінку. Але якщо у вчителя всі діти хороші, а одна дитина не така хороша, як решта, то це вже є булінгом. І тут вчителя необхідно притягувати до відповідальності. Знову таки, це ж мають бути докази. Може, ми думаємо, що Марія Іванівна мене... Докази можуть бути. Можуть бути як свідчення цієї дитини, так і свідчення інших дітей. Щоб свідчити. Тобто дітей можливо опитати стосовно даної ситуації, чи як ставиться вчитель до тебе, як ставиться вчитель там, до іншої дитинки, як ставиться безпосередньо до цієї дитини. Зрозуміло. Я вам щиро дякую. Я думаю, що ви максимально за такий проміжок часу дали відповідь на всі хвилюючі запитання. Дякую вам. Станіслав Абакумов, адвокат, був у нас в гостях.